розібрали, то там ополаскивателі ось. Ну, ну, правда, як в сільську раду ходила, то там стояла бутилка водки не зайнята. Ті башкири не випили, я їх забрала, сьогодні поміняла на порошки. Це ж треба. З мародьорів баба Оксана організувала. Принесла мені оцілий той пакет моющих средств, там шампунів. Бо кажу, а може вони туди Яну насипали в ту водку, може. Вона каже, ти попробуй. Кажу, ні, я пробувати не буду, хочеш ти пробуй. То все правильно, не треба ризикувати. Да. А тоді кажу, знаєш що, а ті ж алкоголіки походять по селу, і оце ж, що накрали, що це ж мародьори ці, а тепер міняють на водку, на вино. Ну, кажу, ж в мене є бутилка. Ну, давай за бутилку, а то водка дорога така, така бутилка така красива, там закривається так, определенно так. Ну так, знаєш, отак з проволочкою. Ну, віддали ти, слава Богу, да. Віддали ту водку, а мені воно, баба Оксана приперла моющі, шампунь, там, що вони віддали за водку. Що накрали? Да, притаскали. О. Ну, в общем, оце такі діла. Ну, з бабою ж ходили теж, взяли тачки, сходили. Що там?